Інтерес-тренди жовтня 2022 року в США. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Чи звертали ви увагу, що у вас в акаунті з'явилась ось така новинка? Можна подивитись бета-версію трендів. І це доволі цікаво. Для чого це дивитися? Наприклад, якщо це стосується ваших виробів, що вони в тренді, ну, ви розумієте, над якими виробами вам більш посилено потрібно працювати. А ще, якщо ви не розумієте, які цікаві піни, чим цікавиться ваша аудиторія, аудиторія жіноча, які дошки вам потрібно створювати, щоб зацікавити, дивувати свою аудиторію цікавими пінами, коли вони захочуть знайти те, що їм корисно, але те, що ви не виробляєте, ви можете подивитися Pinterest-тренди. І от що ми з вами бачимо. Перш за все, це я начебто з кінця починаю листати. Це ідеї по обідам, сніданкам. Доволі багато папок ось такого плана зараз на даному етапі за останні 30 днів доволі популярні. Також зараз осінь, середина жовтня, дуже багато папок популярні по осінньому аутфіту, декору, рецепти, весільні сукні, коротка зачіска для жінок. Ось такі, які можна зробити популярні. Дуже багато популярних ключових запитів по манікюру. Осінній манікюр, просто манікюр, домашній одяг. Потім, що ще, обої для гаджетів, картинки різноманітні, все, що зв'язане з осінню. Осінній аутфіт на даному етапі популярний. Тату, стиль волосся, ще раз осінній аутфіт. Потім же ж Хеллоуін і всілякі різноманітні рецепти на сніданок, обід, вечерю. Секундочку, друзі, не те нажала. І ось перша сторінка, також виходить осінній аутфіт і манікюр, і обої для гаджетів. Ось такі тренди в США на даному етапі на Pinterest. Друзі, якщо у вас є запитання, задавайте під цим відео по Pinterest. Якщо вам цікаво, перегляньте мою книгу по Pinterest. Перші кроки. Посилання під відео залишу. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі і успіхів у всьому, особливо просування ваших товарів за кордон. Слава Україні!